Здравствуйте, дорогие зрители! Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має дуже оригінальну назву Телеклуб Оксани Гетьман. І зараз я вам розкажу, що нас чекає у наступному випуску проєкту Холостяк на телеканалі СТБ. І як завжди, я прошу вас, напишіть мені, будь ласка, хто ваша фаворитка, Хто з дівчат подобається вам більше за все. У наступному випуску дівчата та Холостяк відправляться до Єгипту. Гріша Решетнік прийде до дівчат і оголосить, що він підготував індивідуальне побачення для Юлії. Яке буде тривати 12 годин, а Юля, замість того, щоб зрадіти цьому, злякалася такого по своєму випробування і віддала це побачення Джесіці. Ви можете собі уявити? Ото щедра людина. На побаченні були і обнімашки, і цілувашки, і лежання на одному ліжку, і, напевно, щось інше було. Не знаю, я там не була. Але, повернувшись з побачення, Джесіка вела себе, ніби вона вже переможниця, як королева. Всі дівчата відчували себе приниженими. І, звичайно, висказали все це холостяку, що було не на їх користь. Переважна більшість дівчат висловлювали своє фе у відеозверненнях. А яка вам з дівчат подобається більше за все, напишіть у коментарях. Жду від вас пальчиків вверх і до нових встреч!